Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається в Україні, куди ми рухаємося або куди нас ведуть. Про те, що у нас відбувається всередині, назовні, про те, що корупційна хвиля просто поглощає країну. Ну, от про це та інше поговоримо сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобаренком. Віктор, вітаю тебе. Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, Бориславе. Вітаю. Від сьогодні, до речі, 12 років тому розпочалася війна Росії проти України. Почалася з анексії Крима і триває і досі. 12 років триває ця війна. Через декілька днів буде ще одні роковини. Дата, коли Росія повномасштабно напала на Україну. Сьогодні Україні згадують Небесну Сотню. Величезна кількість дат. Скажи мені, будь ласка, от все це, все, що відбулося, повинно українців привчити до одного. У нас зараз битва за виживання. У нас зараз найскладніші часи. Але попри це українці і далі, ну скажімо, українське суспільство фрагментовано. Є ті, хто служать, є ті, хто ухиляються, є ті, хто залишились в Україні, є ті, хто поїхали, є ті, хто атакують ТЦК, і ті, хто підтримують. У нас багато фрагментацій. Навколо чого можна Україну об'єднати? Навколо чого? Як ти думаєш? Ну, по-перше, я би сказав, що треба людям говорити про те, що зараз весь світ, в усьому світі тривожно. І ми із-за людської недбалості на виборах попадаємо в такі шторми, ну, чого вартує нам тільки товариш Трамп. Да, і у нас зараз, як ото помниш, було ще на історії КПСС, учили щось там, і примкнувши к ним Шипілов, да, там був такий, да, там Ворошилов, хтось кого ще там, Хрущов їх зняв. Так от зараз у нас 3 дідугана, виживши з ума: Сі Цзіньпін, Путін і Трамп. І примкнувши к ним Зеленський, то що він теж виживший з ума. Ну, йому вічно 15, він так і не прийшов до тями. Хлопчику 15. От 3 дідугана і хлопчик, якому... Там мені 42, я не лох, а видно, що він, ну, він і лошара, хоча і корумпант теж. Але ці лідери ведуть світ до того, що, ну, що виявилось за ці 4 роки? Уже остаточно, якщо це ще в лютому 2014-го ще так можна було подумати, да, там, що, ну, не мов би, цей ще кудись можна попустити, що це там випадково Росія анексувала територію суверенної іншої держави, то зараз весь світ таке відчуття, що котиться в прірву. І я, наприклад, розказував ще вже під час Великої війни, там в році в 22-му, 23-му, і десь вирізали, і в TikTok виставляли там якісь, ну, понятно, обалдівши там від зелених, що дивіться, що чудак єресь яку гоне. А я розказував просто, що нам потрібно вчити своїх дітей. Ще Трампа ж не було, до речі, 22-й рік. Ну, або був, ну, тільки раз, да? Ще не такий неадекватний, що треба нам вчити дітей патріотизму, от, що треба вчити виживанню, треба проводити там тренінги, там, як першу домедичну допомогу надавати, як тактичну допомогу, так мед, треба вчити лідерству, треба вчити відповідальному лідерству, там нам багато чого треба вчити молоді, бо їх чекає нелегке життя, ми їх пустили в світ, от, і мусимо забезпечити їм їх перевагу перед іншими дітьми. Тому що, ну, я там сказав, припустився, я не знаю, може зараз хтось підписується від тебе, а про мене скажуть. Я сказав дослівно таке, це ж і вирізали, що
в світі, де будуть знову людоїдство, я хочу, щоб моїх дітей не з'їли точно. А якщо треба, щоб вони поїли чужих. Ну, дай Боже, От, так. це, скажімо так, я сказав умовно, ви розумієте, я ж не закликаю, але я кажу, що світ там котиться до Третьої світової війни яростним шагом із пісні веселої. І саме головне, до чого нам треба готуватися і вчити дітей, це до того, що крім оцих всіх, такмет – це хорошо, вміти розвести вогонь, я своїх там вчив, да, у лісі з подручних средств, да, це класно, да, вміти там плавати, вміти розбирати і збирати автомат, вміти користуватися будь-якою зброєю. Все це потрібно в світі, який котиться в тартарари. Тому що в цьому світі чомусь ці дядьки вирішили, що правила нічого не значать, що можна грати не за правилом, раз країна більша. І так вони догратися можуть до чогось страшного, до апокаліпсису якогось сучасного. І ми мусимо до цього бути готові. Потім сказати, слава Богу, Бабиренко був неправий, тому що тут ми якраз на роздоріжжі, ми можемо або туди завернути, або туди. Але у нас, принаймні, я кажу, що і тим мамочкам, які хочуть своїх дітей вивезти там назавжди там, в Францію там, чи в Німеччину, не думайте, що вас можуть уникнути. Ви гляньте, що там Дурік Соловйов розказує через день на своєму Первом каналі російському, що жахнуть по Лондону, жахнуть по Берліну, Парижу. Він же це кожен день говорить. У нього, у фашистської нації, у русських, це вже ж в крові, вони ж мріють жахнуть, вони ж будуть радуватися. Ми ж можемо тільки з тобою вгадати, 70 чи 80% росіян, якщо вони дійсно жахнуть, будуть цьому радіти. Я думаю, що 70, що там десь все-таки в адекваті осталось відсотків 30. Але хтось з наших глядачів от зараз в коментах напише, та там 90, може, таких. Правильно? Ну ми знаємо, що більша половина точно. І як можна в світі, де не Путін фашист, всі фашисти, хай будемо розбиратися, це їх заразили, це він як вампір всіх покусав через Соловйова, але вони заражені зараз оцією придур'ю. От, і тому у нас ситуація небезпечна. Але ми вийти з ситуації можемо, якщо ми будемо виховувати себе, своїх дітей, і головне, правильно голосувати, розбиратися, мати критичне мислення. Ми живемо в фрагментованому дійсно світі, де немає, як в нашій молодості, що газета «Правда» і є її альтернатива «Голос Америки». От, і ти вибираєш, кому вірить. Але два джерела інформації, умовно, хай 3-4. Зараз джерел інформації не 3-4, а 1034. Із них 1000, із цих 1034 – це пропаганда, це маніпуляції, це свідома брехня напихана, і треба вміти розбиратися в цьому, щоб тебе просто не провели, щоб тебе з тобою в наперстки не зіграли, як з українською нацією в 2019 році. І, власне, ще нас що можуть об'єднати? У нас є речі, які нас об'єднують. Більшість громадян України об'єднує ненависть до Путінської Російської Федерації. Нас об'єднує, як виявилось, любов до України, принаймні більшість. А навіть та меншість, яка так не вважає, яка думає, мені хорошо там, де сало нарізають, там, наприклад, от, де там водка в стакані булькає, або як там риба шукає, прислів'я ж є, риба шукає де глибше, людина де краще. Є і такі, але вони принаймні не носяться з цією своєю ідеєю, що нам пофіг. То, що за це ж можна і в зуби отримати в Україні, то принаймні всі мімікрірують. Ми ж бачимо, зелені мімікрували під патріотизм. Я теж днями заявив, що у нас таке відчуття, що патріотизм у зелених вимірюється кількістю вишиванок, гадство в гардеробі, в шифонері. А воно ж не так, зовсім інші виміри патріотизму. Але нас, на жаль, об'єднує ненависть. Менше об'єднує любов до України, але об'єднує. І я вважаю, що де наш пробой, що у нас
чому ми не європейці? От вчора було повідомлення, що заарештували брата короля заарештували, тому що він десь там замішаний в якійсь... Ми про це поговоримо. Це окрема тема. Взагалі, Да. я хочу... Але ні, ну мається на увазі, що у нас раз не ананас. У нас і того Зеленському багато що вибачають. Він не втік, при ньому вкрали мільярди доларів, і ви збираєтесь за нього голосувати? Да, чого, він не втік. І оце у нас таких 15-20%, але ж я думаю, що от я встану і пройдусь зараз по місту, і кожен п'ятий думає так, кожен п'ятий, як мені жити з ними в одному світі. І це те, що нас тягне в прірву, те, що вони готові проголосувати за Зеленського після оцього всього, після шашликів, після міндічей, після оцієї тотальної брехні, і все одно готові проголосувати. Я там, типа, у нас, як мінімум, от ми кажемо, ми жаліємося на росіян, там 60-70% заражені фашизмом. А ми чим заражені? Як нашу хворобу назвати? У нас 20% зазомбованих ходить. Як мені їх називати? Дивіться, я ще даю пораду своїм дітям, що єднатися треба не навколо смаків або якихось вподобань, а навколо цінностей і поглядів. Бо я їм пояснював, дивись, я впевнений, що в дитинстві якийсь рашист і той же самий Міндіч міг слухати Modern Talking, як і я. Згодом вони могли слухати Цоя, як і я. Згодом їм було до вподоби Iron Maiden і AC/DC, як і мені. А зараз вони можуть просто в захваті бути від Imagine Dragon, як і ми. Але одні крадуть, інші нападають на Україну, а я, наприклад, не краду і захищаю Україну. І це різниця. Тож гуртуватися треба не навколо смаків або якихось там вподобань, а навколо поглядів. І це найголовніше. І от тут важливо, що коли об'єднаються люди з схожими поглядами, і це прийде до масового явища, Україна почне, я не хочу казати відроджуватись, ні, це неправильне слово, відбудовуватись. Або будуватися взагалі спочатку. Бо будуватися треба саме на поглядах. До речі, я абсолютно згоден і завжди кажу, середовище виховує, і тому, да, абсолютно погоджуюсь, абсолютно, речі, на всі 100, навіть не на 99, а на 100%, що це головне. Про погляди. У нас, як завжди, я обожнюю наш чат, тому що в чаті можна побачити. Свеса Сумщина одночасно з Парижем. Свеса. Полтава з Києвом і Запоріжжям, Рівна, Дворічна, одночасно Кам'янське, Солом'янка, Калуш, Мюнхен. У нас тут всі. Миколаїв, Моршна, Італія, Київ, Оболонь, Вінниця, Чернівці, Чоколівка, Київ, Бровари, Херсон, Південноукраїнськ, Італія, Ерфурт, Німеччина, вже знаю, пам'ятаю, Харків, Мюнхен. Ну, я можу сказати, що представимо всіх. Друзі, пишіть в коментарях, звідки ви, зараз проводимо перекличку, дивимось, куди закинула вас доля і звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть, це важливо. Пишіть селище, місто, країну, от як люди у нас пишуть, райони. Бачите, у нас сьогодні і Чоколівка представлена, і Солом'янка, Троя зараз підтягнеться, я впевнений в цьому. Будуть і інші райони, буде, тому пишіть, я завжди аналізую, пішло. Так от, пишіть, Миколаїв, Калуш, Крим, Крим завжди з нами, це 100%, Чернігів. Не забувайте ще підписуватися і писати вподобайку, це теж важливо, щоб підтримати канал, щоб більша кількість людей побачила це відео. Я вам дякую за це. Віть, після коментаря Залужного для Associated Press в Офісі президента істерика. Це не якісь там, може, очікування, чи там хтось сказав. Це інформація перевірена одночасно з величезною кількістю джерел. Там розриває. Можу зрозуміти, чому. Про те, що на Запоріжжі стався провал через те, що Зеленський самовольно розірвав кулак, який там був, і кинув частину на Бахмут.
частину залишив на Запоріжжя, це знають всі. У 2025 році про це великий пост вийшов, великий допис вийшов в Нью-Йорк Таймс. Про це говорили експерти. Ну, знали про це, але Залужний сказав, розірвало. Про те, що штурмували центр управління Генштабу Залужним, теж знали. У мене в ефірі про це казав Кривонос і по пунктам розповів, як це було. І те, що там були представники НАТО і Британії, теж казали. І я тоді ще злякався. От тоді мені було, тоді я не ну, тобто зараз, коли це я прочитав, для мене це вже інформація якби давня, да? А тоді, блін. Але дивись, зараз істерика. Ну, я особисто знаю, як один шоумен топав ножками і волав в прямому сенсі на Літвіна. Як ти допустив, щоб це вийшло? Отак. Ну, це м'яко казано. Я знаю, що Літвін там розривався, намагався, кричав, що я все виправлю. Дали завдання окреме Іванову і Петрову. Дебіли, вони ж не розуміють. Вони не розуміють, що будуть наступні статті. До речі, цікаво, будуть наступні чи не будуть, як думаєш? Будуть, так. Да. Далі, боти та ідіоти одночасно волають, що це початок виборів та розпалювання внутрішнього протистояння. Хоча я впевнений, що помиляється і перше, і друге. При цьому злі язики з Банкової кажуть, що Зеленський не просто в більшинстві, а хоче помсти. То чи буде відповідь з боку влади? Звільнення, карні справи чи що ще? Як ти вважаєш? Ну, перше, зауважу, що я вважаю, що все-таки це початок виборчого процесу, але почав його не генерал Залужний точно. Тобто ми знаємо, що з осені ще 24-го року працює Центральний виборчий штаб Зеленського, і їм по двушечки досі платять. Хоча вони весь час там перманентно думають, ще щось. Понятно, там якісь пройшли скорочення, коли стало зрозуміло, що це відтерміновується, але вони хоча б для цього тримають там кількох політтехнологів, когось забрали в Офіс президента, когось просто в ранзі радників. А я хочу людям пояснити, що ви ж розумієте, що якщо людина в ранзі радника на громадських засадах, як Міша Подоляк, або як був Арестович, да, то все одно ж йому ж хтось двушечку, як мінімум, хоча ну, двушечку не мільйонів, як на Москву, а там щось в конвертики дають, да, просто як, а взагалі-то більше. Дають, і це, щоб ви знали, а то тут час міністр Федоров понабирав теж з громадських діячів, теж нових помічників. Помічники, щоб показати, що нова команда, вже не стара, там з Міндічем пов'язана з Єрмаком, нова. От дивіться, от у нас радники міністра. Ага, і просто там, типа, радники ж мусять, якщо зайти офіційно радниками в міністерство і отримувати звідти зарплату, вони ж мусять викладувати декларацію. А так от не треба викладувати. Так от, я про що? Що Зеленський розпочав цю кампанію давно. Вони думають виключно про те, як утримати владу. Утримати владу в цьому форматі, коли, ну, скажімо, крім НАБУ і САП, Верховного суду, можливо, там, і ЗМІ, вони контролюють все. Да? Тобто треба завдання не тільки отримати владу, а як вони і спробували в липні минулого року, узурпувати взагалі всю владу, розігнати там засоби масової інформації, а потім вслід зараз, ну, в общем, йти по слідам, ну, не так Путіна, то, що ми без'ядерна країна, а Лукашенки. Лайт-версія – це Орбанівська Угорщина. Але для них краще, щоб все було як у Лукашенки. Чого? То, що Володимир Олександрович, Орбан не може все-таки опозиціонерів посадити, а Лукашенко може. І от Володимир Олександрович, завіряю вас, мріє посадити от Березу, Бабиренка і ще багатьох. Тепер Зеленський все-таки відповів, бо хтось же скаже, ну він в вечірньому відосіку, не вчорашньому, а в позавчорашньому, якби сказав, що ми розуміємо, що зараз там гарячі голови, десь ще щось там починають говорити, але там давайте відкладемо особисто на потім. І видно було, що текст написаний дуже виважений, дуже понятно, що він тупотів, я їх порву, я їх там все. Але потім все-таки ж Литвини
подаляки вирішили, що там Володимир Олександрович замовчати не можна. Треба сказати, але сказати, щоб наче і казали, що сказав, але не сказати нічого. І це вже політтехнологія хрестоматійна. Тобто хрестоматійна – це та, що повторюється від скандалу до скандалу. Перше, найкращий варіант – замовчать. Тобто, не то, що там цього не було. Володимир Олександрович такими пустяками не інтересується, як стаття Залужного, що це там. От коли він дає інтерв'ю, це да. Але ми ж знаємо, що це не так. І тому там, типа, йому мають казати, Володимир Олександрович, многі не повірять, будуть крутити носом, там, типа, ні. Ну, давайте тоді, якщо не замовчимо знову, то і от саме про цю технологію я кажу, що якби обозначимо, але покажемо, що в рейтингах задач, от коли ж, ну, задачі ж треба рейтингувати при нормальному плануванні, що це перше треба зробити, це друге, це третє, це четверте, оце п'яте. І так само рейтингуємо проблеми, да, там, типу, що це там на останньому місці. Я от нагадую, Міндічгейт, як було, 10 листопада, були обшуки у Міндіча, і аж 12-го, тобто на третій день, ввечері, Володимир Олександрович це зволі сказати, і в якому ключі, що ми отут потужно отуди пішли, отут незламно ми захищаємось, отам на високому рівні ведемо переговори, а отут от ще ми там, типа, і в нього у відеозверненні було 6 тем піднято, 6. Так от 6-ї теми було, типа, ну і там НАБУ і САП, типа, займаються, треба, щоб ніхто не втручався в ці розслідування. От, і я сподіваюся, що НАБУ і САП будуть проводити розслідування згідно українського законодавства. Ну, сказав же ж, що втручаться ну-ну, що згідно українського законодавства, тільки фізіогномісти там переглядувались, то, що як його скручувало в цей час, то, що йому хотіли ж зовсім інше сказати, але він з суфльора прочитав. Все-таки довгі роки заняття на сцені дають своє, да, там хочеться сказати, та пошли ви всі, да, там, а кажеш там, типа, ми хочемо, щоб все було по закону, бо я Зеленський так хочу, я ж гарант Конституції, гадство, на минутку. І що було тут? Тут Зеленський сказав, оце, що там, типа, особисте на потім, да, умовно, особисте на потім. Ну, і вроді б сказав там, типа, ж особисто на потім. Але отут вони попалися. Тут попалися і ті, хто йому текст писав. Литвин, там, чи Подоляк. Ну, кажуть, Литвин зараз останнім часом всі тексти йому пише. Там, типа, що, стоп. Пане Литвин, Володимире Олександровичу, ви дуже помиляєтесь, тому що якщо ми говоримо про особисте, то особисте на потім це на після війни, да, це особисте може бути там, що там, як то на фронті, друга став покурити, а в ответ тишина, да, там не став. Або там особисте це на охоту з'їздив, на шашлик до Зеленського з'їздили, і там хтось там, ну, лишнього випив, наприклад. І ми там, типа, не треба це на публіку, це ж особисте. Ну, ми ж там були ж, правильно, там, на рибалку поїхали, удочки забули, як воно буває в українців, це особисте, це не треба. А тут ми маємо ситуацію, ж просто шокуючу ситуацію. 20, там, чи скільки СБУшників забігають, хочуть там щось провести обшук в командному пункті у генерала Залужного, де планується операція, де там купа англійських, ну і взагалі натовських офіцерів від полковника і вище, то це не особисте, Володимир Олександрович, бо тепер вам треба сказати, окей, народ, я хочу вибачитися перед англійцями і натовськими офіцерами, дуже сильно перепрошую за той мій наїзд, це наше особисто з Залужним, а ви просто під руку попали під оцей махач там, типа, блін. Так що я у вас вибачаюся, шановний український народе, я глибоко і щиро вибачаюся перед тобою, що із-за заздрості до Залужного у нас це особисте.
У нас це особисте, там, типа, нічого не подумайте, а про особисте після війни. Але перед вами хочу вибачити, що зняв 5 бригад з-під Орєхова і перекинув на Бахмут, і у нас не вийшов наступ. От, а Володимир Олександрович, він же ж думає в режимі Україна – це я, як ото Людовік XIV, Франція – це я, да? І він же ж думає, і значить, якщо якісь тьорки в державі України, це особисто з ним тьорки. Та ні. А я хочу сказати, що Володимир Олександрович Зеленський приміняє методи неприємливі в правовому, в цивілізованій державі. І це стосується не тільки Залужного, а, наприклад, вибір камер для Магомеда Расулова, от, де його по безпреділу, те ж саме СБУ, кинуло на кілька місяців в тюрму. А ми пам'ятаємо Червінського, а ми пам'ятаємо генерала Марченка, а ми пам'ятаємо цього, господі, Ріфмайстера, да? Ми пам'ятаємо по безпреділу. Це не особисте. І якщо ви думаєте, що особисто ви хочете помститись за щось Червінському, це не особисте. Це погані управлінські методи. Ми воюємо з Росією, щоб у нас таких методів не було. І це не особисте. Я тобі більше додам. Про не особисте. Деякий час тому я зустрічався з СБУшником, який каже: Борислав, я бачу, що влада ця схлопується, от хочу вам дати інформацію, ну, щоб ви розуміли, що відбувалося. І я подивився всю картину цього неособистого, як за мною слідкували. Хто приносив, хто підписував, хто як заступник ДВКР приносив, як Самбурський підписував, як наказ, а, скажімо так, директива була від Олега Юрійовича Татарова, йому окреме вітаннячко. І от я подивився, ну і хто йому дав команду. Тож, знаєш, як вони називають мене? Вони називають буйний. Вони називають буйний. Буйного треба було уняти. От традиційна була команда така. Я зателефонував, кажу, а що там з історією з цим командним пунктом? Він каже, ну так це ж пряма вказівка була. Пряма вказівка з офісу. Пряма, просто. І тоді, ще просто мало хто пам'ятає, тоді зняли з посади Баканова, був тимчасово виконуючий обов'язки Малюк, і тому була команда пряма там, і коли Залужний не дав провести обшук, сказав, що здуріли тут. Перша державна таємниця. По-друге, тут іноземці. Що ви робите? Потім був викликаний військовий спецназ, і для того, щоб нічого далі не сталося, бо військовий спецназ, зізвалось, дуже швидко може пересуватися по Києву. Може, коли треба. І приїхав особисто Малюк, приїхав Самбурський. Самбурського попросили почекати назовні. Малюк переговорив з Залужним і Шапталою. До речі, Шаптала теж був там. Ну, там був Генштаб, там дійсно це було. Тоді знали, що росіяни... Ну, планували якусь операцію, правильно. Це Росія, за нашим Генштабом. Росіяни шукали. Тому було зроблено декілька локацій, між якими переміщалися. І той йому каже: Вась, ну ти знаєш, що тут ніякого стриптиз-клубу немає. Його немає тут, ще до війни закритий був. Знаю. Але це ж от через голову, ти ж бачиш, все зроблено. Говорить, мене це не хвилює, не турбує. Якщо ще раз таке буде, ну що ж, військову таємницю будемо захищати як вміємо. І тоді перелякалися в офісі. Просто мені розказали, як в офісі чекали, що Залужний може дати команду йти на офіс. Вони настільки поплавлені, вони настільки тупорилі, вони настільки живуть в парадигмі своїх серіалів, що вони чекали цього. Залужний, який служить державі, який керував відсіччю росіянам, вони очікували, що він буде мститися їм. Ти розумієш, знову і знову я згадую той плакат, який я бачив на базі ССО в Краматорську, куди приїжджав. В час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань. Ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. От вони впали до рівня своєї підготовки, а готували їх де? В клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві і на каналі 1+1 у Коломойському. І вони не можуть зрозуміти формат мислення Залужного, який все життя служив країні.
більше 30 років віддав армії. От це проблема. Бо коли шоумени зіткнулися з державником, вони не зрозуміли, що для того в пріоритеті геть інше. До речі, це окрема історія. Вони ж випустили всю свою гавкаючу свору. Першою вискочила Мар'яна. Посол стартував передвиборчу. Путін, помоги! Ну, от це була перша. Але далі стало смішно. Бо ти згадав там одного з радників нашого нового міністра оборони, він написав, отут я зачитаю, це Сергій Флеш. От, ну нормально, ти був відомий експерт, тебе всі знали, хто ти, що ти коментуєш. Ну, спокійно коментуй собі далі. Але він вирішив розказати, що думають військові про рейтинг Залужного. Який ти нахрен військовий? Хто ти такий? Ти про свій рейтинг розкажи серед військових, про свій досвід військовий. І тут Флеш пише, як то чого тут у коментах хтось вирішив, що у Залужного високі або навпаки маленькі рейтинги УССУ. Я, наприклад, не готов однозначно про що сказати. Багато хто отримав нагород та це пам'ятає. Комусь добре служилося, багато кому главком допоміг, але багато хто штурмував мінні поля даром, багато хто не пойняв залишення главком армії та країни. Та й час швидко летить, і багато чого змінює. І тут в коментарі прийшов сам Залужний. От тут було цікаво. Сергій Флеш, пане Сергію, у цьому часі, що швидко летить, незмінним лише те, що з кожним новим міністром оборони, який приходив, обов'язково з'являвся або радник, або заступник, який з цим рейтингом брався боротися. А так, да, без сумніву. Удачі і вам. Флеш відкатив назад. Валерій Федорович, я за весь час війни ніколи нічого негативного про вас не говорив. І від друзів нічого поганого не чув. Почекайте, тільки що писав, що не знає, що там по рейтингу. Більше того, ви створили дуже багато важливих і потрібних підрозділів і багатьом допомогли. Частина ваших починань досі працюють, і у мене нема жодних завдань боротися з вашим рейтингом. Даремно ви так. Тут почала грати пісня «Що ж ти, фраєр, здав назад?» і пролунала відома фраза Леся Піддерев'янського «Злякався грьобаний секунд». Тому дуже раджу деяким людям тримати язика за зубами і не намагатися грати в гру слон і моська. Бо моська, звісно, гавкає, але слон на це от якби іде далі і не реагує. Але далі Сергій Флеш вирішив сказати взагалі: я не читав інтерв'ю Залужного і не планую, мене не цікавить ця тема, мені вистачає технологічних викликів від нашого противника, над яким я зараз працюю. От це мені нагадало зразу ще одне класичне. Я Пастернака не читав, але засуджую. Влада, на жаль, не змінюється. І це величезна проблема. Але проблема ще й в тому, що поки влада розповідає про те, що треба об'єднатися, вона навпаки коле суспільства. Своїми говорячими головами, різними захованими на цвинтарі чорними політтехнологами, луганськими прокурорами, яких ховають в енергоатомі, і далі. Вбивцями українців, Золкіним і далі. І от я можу сказати, що це важливо, бо у нас війна не закінчилася, а політичний процес, який влада, ти правий, розпочала, набирає тільки обертів. Але ж одночасно з цим йдуть перемовини. І найцікавішим моментом, який можна зафіксувати за підсумками так званих перемовин у Женеві, стала очна зустріч у форматі без свідків посланця від Росії Мединського з Рустемом Умєровим і Давідом Арахамі. Про це повідомили масово західні ЗМІ. В Україні це перепечатали. Влада взагалі це ніяк не прокоментувала. Розмова тривала близько 1,5 години. Як ти вважаєш, перше, хто був ініціатором такої зустрічі? Російська сторона? Наша? Чому саме для контакту були обрані від України Арахамія і Умєров, а, наприклад, не Кислиця і Буданов? Арахамія і Умєров тому, що з ним Мединський неоднократно контактував і, відповідно, знає їх психологічний портрет і як з ними треба працювати, і вони йому зручні. Окреме питання. А яка тематика розмови на 1,5 години? Невже про історію говорили? І що обіцяв, чим погрожував, і які козирі міг витягнути Мединський? Да, тут дійсно. А що вони такого не хотіли сказати при американцях, що потрібна була якась зустріч? І у мене зразу ж сміливе припущення, що в цій команді, в команді Зеленського є не тільки корумпанти, а й зрадники. Тому що, що може бути
Якщо червоні лінії позначені, про що нам говорить там всі? До побачення там, типа, хлопці, ми з Донбасу не виходимо, так Путіну і передайте. Ми не виходимо, крапка. Що ви ще хочете? Ви хочете там зустрітися? От, щоб що, водочки по рюмки бахнуть, ну, а що ще? Там, типа, так мені он батько вчив, що там, що головне не що пить і не де пить, а з ким пить. Там, з якого дива треба пить, блін, з русскими. Вони вам що, браття? Це вони так думають, от, що ми їм младші браття. Але я думаю, що ну, одна із версій, так, для пробничка, да, скажем, версія, що Арахамія був в Стокгольмі в 22-му році. Ой, в Стокгольмі, в Стамбулі, господі, що я вже так забалакаюсь, а ще ж ранок. В Стамбулі був. І тоді він всю дорогу відмазував Абрамовича. І, можливо, була якась дружня допомога від Абрамовича за надані адвокаційні послуги. Тому що він там витягував, якщо хтось згадає 22-й рік, публічно Арахамія не то, що там просто прошу там, друзі, прошу за Абрамовича, коріш мой. Він публічно відмазував, що там Абрамович багато допоміг, там ледь не врятував Україну. І понятно, що Абрамовичу важко тоді було в Сполученому Королівстві, де на нього, так як і на всіх русських, дивились скоса, да? От, і можливо ще якісь випадки були, можливо такі випадки були і в Арахамії, да? Ой, не в Арахамії тільки, а й у Умєрова. І може Медінський хотів показати їм якісь теж папочки. І от тоді Умєрову не позаздриш взагалі. У НАБУ на нього папочки є, у ФБР на Умєрова папочки є. А що якщо вони є і у Путіна? І Медінський їх показував. Вообще, чудаку важко приходиться, то що треба бути там, типа, ну, агентом трьох розвідок, це там рідко кому-то, Остап Бендер отжимається. От, і десь таке. Ми не знаємо, що показали, але у мене складається саме таке враження, що їм показали, дивіться, от є класні фотки, там, або там от класні ці, або там от Абрамович може підтвердити, що там робив якусь матеріальну допомогу. От, то що, може вони кажуть, у вас є двушка на Москву, а у нас є двушка на Київ. Поэтому, ребята, от, хочете, ця інформація улетить. І будьте заговорчиві, там, проведіть роботу з власним населенням, щоб населення дуже хотіло віддати Донбас, хоча по великому рахунку ми розуміємо, що їм не Донбас потрібен, їм потрібно або ж вся Україна, або якщо не виходить, то хоча б зняти санкції, пустити їхній балет на якісь фестивалі, їхню зборну на літню Олімпіаду, раз на зимову вже не встигли. От що їм по великому рахунку потрібно, але їм потрібно від цієї переговорної команди, щоб вона дала слабину. І знаючи методи, за якими працює Росія, у мене ця версія як основна. Можливо, будуть якісь відпрацьовані і інші. Ну, наприклад, скажуть, але ж тоді був би Буданов. От якби був би Буданов, то ще проканала б версія, що там пробували перевербувати Медінського. Він же ж, типа, народжений в Україні. Ну, Буданова вони не взяли, і ця версія вже в Нігері. Ну, придумайте мені іншу, тому що у мене отака версія. Ти знаєш, я тобі скажу, не тільки в тебе така версія, плюс, давай відверто, і Арахамія, і Умєров, вони одночасно користуються попитом, я б сказав так, саме попитом не лише у росіян, а ще у Віткофа. І це дуже цікаво, бо Вітков стоїть виключно на російських позиціях, і ми це теж бачили неодноразово. Тому я думаю, що просто вони найлегше для того, щоб промотивувати. І тут я з тобою погоджуюсь. Плюс Арахамія ж барига, ну звичайний барига. І він погодиться, якщо побачить для себе якісь перспективи і вигоду. Тому тут я нічого не дивуюсь. Тим більше, що Арахамія зараз же планує партію робити. Арахамія, Гетманцев, Кім – це буде партія за мир. Мені буде дуже цікаво дивитися, як вони будуть конкурувати з партією Льовочкіна-Бойка теж за мир. Ну це ж буде дуже взагалі шоу. А там ще одна партія за мир. Там взагалі... А ще я вам скажу, що вже хорошо нішу зайняв, ліву нішу,
зайняв Разумков. І він там закріпиться і попаде в парламент. Я То скажу, це, можливо, вони хочуть у Зеленого пожертвувати ними, щоб вони відкусили пару-тройку відсотків у Діми Разумкова. Ну, не знаю, да. А з Бойком як я скажу, конкурувати? подивимось, це буде дуже цікава історія. Але скажемо зразу, як люди, які давно там в виборчому процесі, що це буде важко. Тому що Гетьманцев це, ну, звісно, не у нього не скільки шлейфа, як у Єрмака, але він там в п'ятерки лучших. Це гарно в ногах. Але дивись, бажаємо їм закінчити так, як закінчили до того всі зашкварні політики. Залишитися на сміттєзвалищі історії. Друзі, до речі, а напишіть мені, як ви вважаєте, чи вдасться їм пройти в наступний парламент, чи ні? Мова про Гетманцева, Арахамію, Умєров ні, Умєров вже на Майамщині, він думками на Майамщині, він там не хоче навіть повертатися. До речі, цікава історія, що з Києва їхали до Женеви Кислиця, Арахамія, їхав Буданов, а Умєрова не було. Як так? Очільник делегації, а їхав звідти з Майамщини чи звідки? Цікаво. Гаразд. Але дивись, після цієї зустрічі, до речі, пишіть в коментарях, пишіть, чи вірите ви, що вони переоберуться. Зеленський доручив своїй команді організувати зустріч з Путіним в Женеві. Про це написав Аксіос. Скажіть, будь ласка, а для чого ця зустріч? Знову подивитися в очі Путіну? Чи це просто інформаційний вкид? І взагалі, а ця зустріч потрібна Путіну? Бо він сказав, хочеш зустрічатися, зустрічайся в Парижі. Ой, в Москві. Я теж був Стокгольм, зустрічайся в Москві. Ну так як? Я думаю, що тут більше, от я не договорив, коли говорив про політтехнологію, що таке ну, часткове замовчування, да, коли ми кажемо, що ця подія, да, ми визнаємо, що ця подія є, але ми її ставимо в рейтингу нижче. Але ж тоді треба придумати події, які ми ставимо в рейтингі проблемних подій, ну, подій в інформаційному полі, да, вище. І то це була одна із цих подій. Тобто це там, типа, а я доручив з Путіним зустрітися. То може оце ж тепер у них, тепер придумав я другу версію. Чому Умєрова Арахамія зустрічали з Медінським? Вони там його взяли за одне місце, запричандали, взяли і давлять. А ну, сука, блін, бігом рішай, щоб Путін сюди приїхав. Чи як вони вирішили? Як вони можуть умовити? А Зеленський такий, ну він же ж наскільки рішає, да? Що він виступив от повністю в стилі Трампа. Там, типа, я за мир добазарюсь вообще за день, от, мені просто привезіть Путіна, і я гляну в його, увижу в його глазах мир. От, договоримося посерединки. Да. От, і це от тепер от у нас є друга версія зустрічі Умєрова з цим. Вони сказали, так за дорученням президента ж готували зустріч з Путіним, передавали йому якісь вітання, там, от, ще що по чарки пили, там, казали, милості просим. То, що Медінський, мабуть, же їм сказав, як в тому совєтському фільмі, приїжджайте к нам на Колиму, а вони йому, нет уж, лучше ви к нам. Да, як це в фільмі «Бриллиантова рука», хто нас дивиться, 40+, точно бачили. От, так що десь так, я думаю, що це було просто сказано, ну, то, що, ну, здравий смисл, як, це ж треба, щоб Путін захотів, як ти можеш дати доручення своїм. Уже б тоді публічно сказав, Владимир Владимирович, приглашаю вас теж там в Стамбул, в Женеву, где вам будет удобно, в Астану, в Пекине давайте встретимся, да, там, типа, и побазарим. Вот, я там, типа, а то там, типа, эй, там, Арахамія, там, Умєрова, ну договарюйтесь за зустріч. Ну це ж виглядає дико і смішно. Вітя, як вони будуть зустрічатися після фрази, щоб ти сканав? Ну, давай відверто казати. Ну, це ж окрема історія. Більше того. Ну, друге, він, оце ж у них кожна фраза, це готове повідомлення. Як він сказав, ні, це не в Давосі, це він в Мюнхені сказав, я ж моложе, я ж його переживу. І це сказати Путіну, для якого це фішечка, він же ж думає 120 років прожити, він же ж про це мрійливо говорив з Сі Цзіньпіном. І ви сказали старому діду, який боїться, блін, подихати, сказали там, типа, та я тебе переживу. Він тепер що буде хотіти з Володимиром Олександровичем? Отут уже лічне, Володимир Олександрович, отут уже ви про лічне.
Оце давайте про лічне після війни. Дивись, я процитую зараз Володимира Олександровича, раз ми про нього говоримо. Коли будь-які газети та ЗМІ в Україні чи де-інде говорять про якісь випадки корупції, то ось моя відповідь. Ми боремося з цим. І такі випадки є. Так, але ми будуємо велику антикорупційну інфраструктуру. Заява в інтерв'ю Володимира Олександровича Зеленського, майже сонцесяйного. А можна просто не руйнувати те, що є НАБУ і САП, а не брехати про цю історію? Скажіть, будь ласка, він вважає всіх дурними, якщо так цинічно бреше, чи він взагалі що, ну, реакція про Баканову в нього взагалі немає. Порятунок Міндіча ми всі пам'ятаємо, і атаку на НАБУ і САП теж. Як Єрмака виводять з-під відповідальності, так само. А так, як спитали, Борислав, як спитали, а Єрмака ви із-за корупції прибрали? Це ж Шустер спитав його, Саймон Шустер. Він, у мене були інші причини. Там, типа, ну не можна ж подумати, щоб там, типа, блін, такий дикий, дебільний ватмас. Це страшне. А все чому? Чекай, тут я хочу виправдати Зеленського. Дивись, той же самий Саймон Шустер писав, що йому підтверджують і в офісі, і сам Зеленський, що він багато часу проводив з Єрмаком. Вони грали в настольний теніс, вони дивилися старі фільми по телевізору, вони разом навіть спали на одному дивані. Може, коли спали, та щетина Єрмака дуже царапала Зеленського. Йому це не подобалося, він його звільнив. Бо, ну, якби зараз буде спати з ким, хто більш такий поголений. Да, тут різних причин може бути багато про їхню таку велику чоловічу дружбу. От, але я думаю, просто Єрмак знав, де у Зеленського кнопка, і ми знаємо, де у нього кнопка. Його кнопка, його нарцисизм, і що Володимир Олександрович не можна перечити. Із-за чого бувають істерики. От остання істерика ж була по поводу статті Залужного, істерив Зеленський на Литвина. Із-за того, що той хотів заперечити і виправдатися, що там, типа, а йому там казали, нет, там, типа, от я хочу, по щучьему велению, там, а йому там, типа, та нет, надо ротиком через губи от, сказати, що там, типа, що це... це лічне, да? Особисте після війни, або він хотів там, ну, можливо, щось інше сказати, або не говорити про це взагалі, там, типа, не помічати. От, але що потрібно знати про всю їхню команду? І в чому біда не тільки їхня, ладно б їхня. Я думаю, що біда буде в тому, біда наша всіх, що вони всіх вважають за дураків. Тому що їм раз вийшло обмануть наївних людей в 2019 році. До цього вони розводили, вони бачили, як вони ж напалмом випалюють рейтинги інших політиків. То, що там то сеньор Голодомор, то там Україна со всіх сторон, то там і бонітові палички, оце все. Вони бачили, що як вони можуть дурити. І їхня сленгова фраза «people хаває». І вони думають, що хаває дійсно. Але ну, ще Лінкольн казав, що можна там якийсь час дурити весь народ, але довго дурити весь народ не вийде. І я тут погоджуюсь з Лінкольном. Да? Уже ж не 73%, що у нас наївних, а там 20 залишилось. От, а ще треба розуміти, що сучасний світ це такий, це не село, де в принципі всі одне про одного знають, але можна піти до одної куми і поговорити про іншу, що яка вона не така, і борщ не так подає, і куму зраджує, там, і там то-то-то. А потім до тої куми і про цю поговорити. То що тут одне повідомлення, і там одне повідомлення. А тут те, що сказав Зеленський, слухають і в єдиному марафоні. Для них, собственно, і сказано, щоб закріпити рейтинг. І ті, хто хочуть уже від нього відказатися, для них сказано. Тобто це говориться для 30% наївних людей в Україні. Але чують, це чує і це приносять же ж
вечірні сводки там основних новин, і там Макрон, а що там з України? Та от Зеленський таке сказав він. І що Макрон должен сказати? Блін, у нього взагалі кукуха полетіла там, типа. І те ж саме скаже Стармер і Мерц. І вони всі розуміють, що це ж не для них сказано. Ну вони ж це прочитали, їм ж це принесли. Це ж на передовицях вже всіх газет. І оце от парадокс 21-го сторіччя. Ви хочете сказати тільки 30% українців, навіть не тими, хто в ЗСУ, не тими там, типа, не треба, щоб це, навпаки, вони б хотіли, щоб Бабиренко і Береза про це не почули нічого, взагалі, щоб не знали, щоб воно мимо прошмигнуло. Ну, оце ж ми в 21 сторіччі живемо, тепер по-другому не можна, тепер тільки так можна. От, і тому Володимиру Олександровичу треба радити гостувати такі меседжі, щоб вони заходили всім. А воно, на жаль, так не буває. Ви не в КВН граєте. Єдине, що на виправдання людей хочу сказати, які, бо тут чим далі, тим більше звинувачують тих, хто голосували за Зеленського в 2019 році. Їх, правда, розвели. От. І я згадував уже, по-моєму, Борислав, да, що колись мене розводили на фуфламіцин. Просто у мене діабет, і мені підсовують там, типа. Я на політику не ведусь, бо я тут профі, да. Але в медицині я не профі, мені кажуть, ось ці пілюлі вип'єш, там, типа, і все, у тебе буде 6 сахар, там, типа. А впарили фуфламіцин. Потім жінка з мене сміялась і теж казала, там, а ти взагалі, у тебе ж ти 2 освіти, аспірантура, Вітя, там, як ти мог, там, що ти взагалі твориш? От, але між тим, ну, тобто, обманути в наперстки можна кожного, але раз. А от другий раз уже, якщо от ті, хто піде другий раз за Зеленського голосувати, я скажу, що ну, краще б ці люди взяли, сіли на чемодани і виїхали з України. Навіщо нам такі співгромадяни, які і другий, і третій раз наступають на швабру, на граблі? Ну, я з тобою погоджуюсь з цією історією, але тут запитали, я відповім. А хто ж замість Єрмака? Зараз замість Єрмака Літвін. Ну, дійсно, Літвін зараз вкладає в уші Зеленському, комунікує з ним. Ну, вони, до речі... Але, Бориславе, він на Єрмака ж не тупотів ніжками, хоча, кажуть, і бувало, але і рідко. А на Литвина постійно. Ну, це карма. Але зараз є з ким подивитися гарний старий фільм. Наприклад, «Касабланку». Хай подивиться ввечері «Касабланку», нормальний романтичний фільм, можна подивитися. І, до речі, дійсно, не свати. Там про розвідчиків. Я ж кажу, гарний фільм, хай подивиться. Їм не завадить. Але дивись, коли ми говоримо ж про внутрішню політику і про заяви Зеленського, особливо, що він бореться з корупцією, у нас черговий етап Міндічгейту. НАБУ оприлюднили нові деталі у справі Мідас щодо корупції в енергетиці. І отут, скажімо так, Володимир Олександрович знову почав пітніти. Тому що, от, навіть так, це останнє. Фігуранти Карлсон, це Міндіч, та Шугармен, Цукерман, називали колишнього міністра енергетики Германа Галущенка Сігізмундом. За даними слідства, щоб приховати участь посадовця в злочинних схемах, на Маршалових островах створили компанії на колишню дружину та дітей екс-міністра. Через них легалізували понад 7,4 мільйона доларів, що понад 1,3 мільйона франків, і 2,4 мільйона євро перерахували родині у Швейцарії. Частину витратили на навчання дітей, решту поклали на депозит. Ну, готувався Сігізмунд до іншого життя. Але найцікавіше, на запису є такий діалог. І отут якраз я його і вивів зараз на екран. Шугармен, Сигизмунд мечтает слинять. Че Гевара. Мечтает, да? Шугармен, да. 4 года на самом деле реально много. Йдеться про перебування Сігізмунда на посаді міністра енергетики впродовж 4 років. Ну це дійсно, там вже навіть не на один Міндічгейт набралося. А что думаете, получится его снять, Шугармен? Ну он мечтает уехать куда-то послом. Че Гевара, ну да. До речі, пане Бабаренко, нагадайте мені, будь ласка, а хто у нас послів призначає? І чи можна повірити, що після всього цього, що Зеленський нічого не знав про Міндіча, про Галущенка, про всю цю справу, про комплекс «Династія»?
Це от ми віримо в це, тож він не знав про Міндіча, про Галущенка, про Чернишова, про Кісіля, на якого переписана була його квартира, його дім, про Шурму, про, я вибачаю, Сініченка, знову ж, якого він привів на посаду голови, господі, як вона там називалася, голови Держфондмайна, фонду держмайна. От всі навколо крали, а він нічого не знав. Він у нас незнайка? Ну, це, звісно, намагання відмазатися, але воно дуже слабке. Воно не витримує жодної критики, і це соціологія показує, що принаймні 78% українців пов'язують, що президент знав про діяльність Міндіча. Тобто тут уже, ну, цього вже ніяк не викинеш. От, і хай там хтось скаже, що 22%, ну з 22 там частина не знає, частина вагається з відповіддю, а 16%, які кажуть, що це все придумали недоброжелателі. От, що на самом деле і Міндіч, і Єрмак теж хороші, і на них просто навидумували. Да. От, і хороших, добрих людей оце там на вентилятор накидають, щоб на них летіло. Так що є, ну таких людей ми вже ж не відмінимо. Їх є, але я кажу, їх не таке велика кількість в Україні. А так більшість, звісно, не вірить. І це, ну, у нас це казали в 90-ті, там, типа, галімий отмаз, ребята. От і все, там, типа, не катить, ніяк не катить. Тим більше після того, що ми знаємо, що Стармера за те, що послом не того призначив, хочуть зняти. От, тобто там призначив посла, відповідаєш кар'єрою за нього. Так само Борис Джонсон злетів. А тут теж так виходить, що якщо ж вже призначаєте Володимира Олександровича Скортніс там чи ще кого, то треба відповідати. От. А то виходить, що СБУшники залітають кудись там. Тут у вас цей, як оці, клуб, де оце на шестах скакають, вилетіло з голови його назва, Бориславе, оце... Ну, умовно, бордель, да, хай там, типа. Ми приїхали там розбирати на запчасті бордель. Стрип-клуб. Стрип-клуб, так, стрип-клуб. Тут є два моменти, на які взагалі мало хто знає. Є розуміння, що стрип-клубами займається МВС, стрип-клубами займається ДБР. А це не СБУ, да, тут це... Це якось дивно, це перше. А вони можуть розказати, що дівчата в труси ховали не долари, а діпеші на Москву. Але проблема. Більше, ніж за рік до того, там було все закрито. Тому чому вибирали? Тому що там взагалі нічого не працювало. Так, треба було... І запитання, який рівень компетентності Служби безпеки України, яка приїжджає перевіряти те, що рік тому було закрито. Тобто вони що, хочуть ліпити дурнів зі Служби безпеки, яка проводить операції рівня атаки на Кримський міст або операцію Павутина? Ну навіщо, для кого ця дурня? Ну ми ж це все розуміємо. Да, однозначно. Тобто ви так не поважаєте наші спеціальні органи, ви вважаєте їх некомпетентними. Так і зачем знову ж всім оцим, хто каже, он не знав, хочеться сказати, так він лошара, як кругом нього, блін, десятки зрадників і корумпантів, а він не знав. Вам потрібен такий президент, який не знав? Ну це взагалі ж уже ж, секрет Полішинеля для всіх, а Зеленський бідняшка не знав. А от СБУшникам я би порадив, от там типа, що там чудаки, ви якщо приїхали бордель шукати, то це не туди. Вам треба сразу на Банкову, в офіс президента, от там бордель. Дивись, там бордель, але це пам'ятаєш, це нога, кого треба нога. Тут бордель, кого треба. Той бордель чужих не пускають, бо там для своїх. Але... Да, це закритий клуб, як у Епштейна. Так, це закритий клуб, як у Епштейна. Але дивись, це там. Ні, не так. Це у нас бордель. Але є факапи і на Заході, і не тільки на Заході, є і на Сході, в Азії. Але який результат?
І от дивна ситуація, як різниця він від того, що відбувається в Україні. 19 лютого 26 року Сеульський центральний окружний суд оголосив вирок колишньому президенту Південної Кореї Юну Сок Йолю. Довічне ув'язнення за незаконну спробу запровадити воєнний стан в країні у 24 році. Не за те, що запровадити, що ти робив, це незаконно. За порушення закону. Одночасно з цим у Великій Британії арештували колишнього принця Ендрю, брата короля Чарльза III. Про це повідомив BBC. Король відреагував: закон має бути виконаний. Це говорить монарх. Чарльз III зазначив, що тепер має відбутися повний і справедливий належний процес. Це будуть розслідувати, і відповідні органи мають нашу королівську повну і щиру підтримку та співпрацю. От думаю, якщо б якщо б Чарльзу III розповіли про Міндіча, про Єрмака, про Баканова, про Сініченка, про Кісіля, Сініченка, Шафіра та інших друзів президента, які вже отримали підозри або втекли, і про те, як президент влітку атакував НАБУ і САП, і як він розповідає, це ж краще 5-6 менеджерів. Чому він забув цю фразу? Це ж його фраза. Це ж 5-6 менеджерів. Або, ну, помилилася людина. Або, як він сказав про Трухіна, пам'ятаєш цю історію? Ну, так не вбив же нікого. Нормально все. То я думаю, що якщо б це розказали Чарльзу III, то він офігів би і запитав, а що так можна? Скажи мені, будь ласка, чому от розслідування та арешти так, як там, не реалізуються в Україні, і чому влада костьма ложиться у нас, кістьма ложиться для того, щоб врятувати своїх друзів? Хіба влада не думає про репутацію? Той же самий Зеленський не думає про репутацію, той же самий генпрокурор, всі інші. Що не так тут? І взагалі, як люди, які бачать все це, як реагують в Британії, як реагують в Південній Кореї, чому вони виправдовують? Ми ж пам'ятаємо, як у нас, як зараз підключу знову його, вибачте, будь ласка, бо зараз, Вікторе, повернись. Зараз Віктор повернеться, тому що в нього з інтернетом не все добре, але зараз він повернеться. Друзі, в мене до вас прохання, велике прохання. А, будь ласка, напишіть в коментарях, а як ви ставитесь до того, що, наприклад, в Британії так, а в Україні інакше? Напишіть, це цікаво. Тому що ну, от мене це вчора не вибісило, а в черговий раз підтвердило, що країну рухають в бік Росії, бо там саме так, як у нас, а не так, як в Британії або Південній Кореї. На жаль. Напишіть про це, напишіть, звідки дивитесь, прокоментуйте, поставте вподобайку, підпишіться, поширте відео, це все важливо, бо це ваша допомога каналу. Каналу важко, кажу відверто, на канал тиснуть, є багато нюансів, але канал інформує вас, виходить і просить від вас допомоги. Тому допомагайте. Якщо хочете стати спонсором, в описі цього відео є така можливість. Ставайте спонсором, на каналі є така функція, YouTube її надає. Але в будь-якому випадку будьте активні і не пасивні, я буду вам вдячний за це. Так от, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, ну що ж заважає Україні бути цивілізованою країною? Порушив закон президент в Південній Кореї, отримав пожиттєве. Порушив закон саме принц, буде розслідування. І от запитання, що не так з Україною тут? Ну, я не знаю відверто, я вам кажу чесно. Мені здається, що це не важко. Хоча, давайте, от я знаю, що мені зараз напишуть тут, а що, раніше так було? Якщо раніше було погано, це не привід для того, щоб залишати так і далі. Якщо раніше хтось порушував закон, це не привід виправдовувати це порушенням закону зараз. Якщо раніше крали в країні там, від часів Кравчука і Кучми, то це не привід для того, щоб підтримувати розкрадання країни під час війни. Навпаки, треба еволюціонувати, треба змінюватись, треба ставати кращим.
І тут головне питання, як ті люди, які хочуть, щоб їх діти жили в правовій державі, де є свобода слова, де є демократія, де є повага до прав і свобод людини, сьогодні підтримують захист корупціонерів і мародерів, і одночасно з цим хочуть, щоб їх діти самі зайняли місце тих корупціонерів. У нас же дуже дивна ситуація. У нас багато людей говорять, от, да, той прокурор покидьок, крадій, злодій. Але добре було, щоб моя дитина була на його місці. Або суддя покидьок, але на його місці. Коли в мене це розповідають в ефірі, наприклад, Сергій Власенко в мене був, він розповідав, як йому казали, що, от бачите, у нас в селі найкращий дім у судді. От я хочу, щоб мого сина, там він казала йому людина, було такий же дім. Для цього треба стати не суддєю, а стати таким, як цей суддя. От це логіка, яку країну тоді ці люди будують. І тоді зрозуміло, чому обирають таких, як Зеленський, таких, як Слуга народу та інше. Це величезна проблема. Тому, що я хочу сказати, нам треба змінюватись, нам треба еволюціонувати, нам треба ставати іншими. О, тут, вибачте, мені щось пише зараз Віктор. На жаль, він не зможе приєднатися, відключилося все в нього, світло відключилося, комп не витримав. Ну, що я можу сказати? На жаль, сьогодні більше пана Бабаренка в ефірі не буде. Але він буде наступному тижні. Сподіваюся, все буде добре. Вам я хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої ефіри, дивитесь ефіри з різними глядачами. До речі, даю вам великий анонс. В суботу буде нова серія Сергія Ваганяна. О 19:00 раджу включити телевізор і подивитися. Ввечері сьогодні буде Олег Саакян, з ним буде дуже цікавий сьогодні розбір ситуації. І повірте, канал не зупиниться і буде висвітлювати всі важливі події і казати те, що є, а не те, що хочуть вам повісити як локшину на вуха. Навіть попри те, що канали дуже часто заважають і мені особисто. Але це не працює. Тому не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, але найголовніше підтримуйте Збройні Сили України. Це надважливо. Тому що поки є ЗСУ, у нас є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Поки є Збройні Сили України, майбутнє залишається. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо України, навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую, що дивитесь. До речі, напишіть, чи будете ви дивитися наступного Ваганяна. Це цікаво. Субота, 19:00. І дякую, що ви є і що ви такі. До побачення. Па-па.